У Вінниці потонула 12-річна дитина. Хлопчик проживав в селі Горбанівка Вінницького району, пишуть в ДСНС. Купаючись на річці Південний Буг, постраждалий вирішив плисти від берега до острівця. Але не врахував сили, в результаті чого пішов під воду. Очевидці одразу викликали рятувальників. На допомогу їм також прибули співробітники КП «Вінницька міська рятувальна водолазна служба». Вони і витягли дитину без ознак життя з водою. Рятувальники Вінниччини вкотре застерегли відпочивальників бути обачними під час купання. З нами на зв'язку Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Розкажіть, яка статистика нещасних випадків на водоймах з початку року на Вінниччині? На сьогоднішній день, на 23-й рік, у нас жодним рішенням органів місцевого самоврядування не визначено ні одного місця масового відпочинку населення на воді на території області. Але, незважаючи на це, на сьогоднішній день ми вже маємо 49 надзвичайних подій на водних об'єктах. Для статистики, в порівнянні з минулим роком, це було 32 події. Під час цих 49 подій загинуло вже на сьогоднішній день 37 осіб, із яких, на жаль, 4 дитини. В попередньому році ми мали 24 загиблих людини. Травмовано під час даних подій 8 осіб. Минулому року це було 3 особи. І врятовано 13 осіб. В попередньому році це було 7 осіб. Ваші застереження, як вберегти дітей у літній період і чи дозволено купатись нині на місцевих водоймах? Основною проблемою виникнення нещасних випадків на воді є на сьогоднішній день, як показують аналіз, як показує практика, це є недбалість батьків, тому що, на жаль, ми маємо на цьому році вже 4 дитини загиблих. Це є відпочинок людей в стані алкогольного сп'яніння, безвідповідальне ставлення до своєї особистої безпеки під час відпочинку на водних об'єктів. Тобто люди, не знаючи дна, не знаючи самої водойми, переоцінюючи свої власні сили, проводять неналежну поведінку під час відпочинку на водних об'єктах. Як часто рятувальники проводять профілактичні рейди на водоймах? Вже з початку 2023 року нашими співробітниками в населених пунктах області, до того ще і в трудових колективах, установ, підприємств, організацій, нами вже було проведено 628 профілактичних заходів. Даними заходами ми охопили близько 22 тисяч громадян. Під час проведення даних заходів в населених пунктах області було охоплено понад 20 тисяч домоволодінь. Під час бесід з громадянами також було проведено бесід з понад 8 тисячами. Це були громадяни з так званої групи ризику, тобто це одинокі, пристарілі, особи, що вживають алкогольними напоями і інші. У нас на зв'язку був Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. І говорили ми про безпеку на водоймах.